Наприкінці 19 століття людство нарешті навчилося освітлювати міста електрикою. Залишалося вирішити зовсім маленьке питання – яким саме струмом живити весь світ? Томас Едісон дивився на постійний струм і, мабуть, думав – він уже працює, навіщо щось змінювати? Нікола Тесла дивився на змінний струм і, ймовірно, відповідав – бо вашій електростанції скоро знадобиться електростанція біля кожного будинку. Так почалася знаменита війна струмів. Без гармат, але з патентами, грошима, газетами, блискавками і дуже великою кількістю людей, які були абсолютно впевнені, що саме їхня електрика правильніша. На той момент Едісон уже був знаменитістю. Він не просто створював винаходи, він будував навколо них цілу систему. Його компанії встановлювали генератори, прокладали кабелі та продавали електричне освітлення. Система Едісона працювала на постійному струмі, або DC. Такий струм рухається переважно в одному напрямку. Саме його сьогодні дають батарейки і акумулятори. Для перших міських мереж це було цілком практично. Проблема починалася тоді, коли електроенергію потрібно було передати далеко. Напругу постійного струму в ті часи було складно ефективно змінювати, тому під час передавання виникали великі втрати. Ідея була приблизно така. Хочете світло – будуйте електростанцію неподалік. Хочете світло трохи далі – вітаємо, вам потрібна ще одна електростанція. Саме в цей електричний світ 1884 року приїхав Нікола Тесла. Молодий інженер прибув до Сполучених Штатів і певний час працював у компанії Едісона. Популярна легенда розповідає, що Едісон пообіцяв Теслі величезну премію за вдосконалення генераторів, а потім відмовився платити, назвавши обіцянку американським жартом. Цю історію часто повторюють, але її точні деталі надійно не підтверджені. Достовірно відомо інше. Співпраця була недовгою. Тесла залишив компанію і почав розвивати власні ідеї. Вони обоє любили електрику. Просто Едісон хотів, щоб вона рухалася прямо, а Тесла вирішив, що їй корисно регулярно змінювати напрямок. Так працює змінний струм, або AC. Він багато разів на секунду змінює напрямок. Найважливіше було те, що його напругу можна було відносно легко підвищувати і знижувати за допомогою трансформаторів. Для передавання струм підвищували до високої напруги, це зменшувало втрати в лініях. А біля будинків напругу знижували до рівня, придатного для використання. Постійний струм того часу нагадував кур'єра, який чудово доставляє посилку в сусідній будинок, але вже через кілька кварталів просить новий кабель, додатковий бюджет і невелику відпустку. Проте одного передавання було недостатньо. Електрика мала не лише запалювати лампи, а й приводити в дію машини. Тесла розробив багатофазну систему змінного струму та індукційний двигун. У ньому змінні струми створювали обертове магнітне поле, яке змушувало рухатися ротор без складної системи механічних контактів. Для промисловості це було надзвичайно важливо. Тесла пропонував не просто інший спосіб передати електроенергію. Він пропонував систему, здатну живити цілі міста і заводи. Але геніальна ідея без грошей, виробництва та мережі збуту часто залишається красивим кресленням. Тут до історії приєднався Джордж Вестінгаус. Вестінгаус уже був успішним інженером і промисловцем. У 1888 році він придбав права на патенти Тесли, пов'язані з багатофазним змінним струмом, і запросив його працювати консультантом. Тесла приніс ідеї. Вестінгаус приніс заводи, гроші та рідкісну здатність пояснити інвесторам, чому все це не повинно вибухнути. Саме тому реальна війна струмів була не лише суперечкою Тесли й Едісона. Головна комерційна боротьба точилася між компаніями Едісона та Вестінгауза. Едісон уже вклав величезні кошти у постійний струм. Перехід на іншу систему означав не просто визнати технічну перевагу конкурента. Це означало ризикувати патентами, обладнанням, інвесторами та цілим бізнесом. Крім того, у Едісона були реальні побоювання щодо високої напруги. Наприкінці 1880-х років погано захищені електричні лінії справді спричиняли смертельні випадки. Але технічна дискусія швидко перетворилася на кампанію страху. Прихильники постійного струму наголошували на небезпеці AC. Проводилися жорстокі демонстрації ураження тварин змінним струмом, а саму систему Вестінгауза намагалися пов'язати з електричним стільцем. Тут жарти закінчуються. Боротьба за ринок перейшла межу звичайної інженерної суперечки. Якби тоді існувала сучасна реклама, вона звучала б приблизно так. Наша електрика освітлює ваш будинок. Їхня електрика планує вас убити. Та змінний струм мав перевагу, яку важко було приховати газетними заголовками. Його було дешевше передавати на значні відстані, а система поступово ставала надійнішою. Вирішальна публічна демонстрація відбулася 1893 року на Всесвітній виставці в Чикаго. Компанія Вестінгауза виграла контракт на електричне освітлення виставки. Увечері територія спалахнула світлом від тисяч ламп.
Для глядачів це було майже диво. Сьогодні технологічні компанії показують презентації на великому екрані. Westinghouse і Tesla показали свою презентацію у вигляді цілого міста світла. Кнопки «Наступний слайд» не було, зате ламп вистачало. Виставка довела, що змінний струм може працювати у величезному масштабі, але попереду був ще складніший проект. Інженери вирішили використати енергію Ніагарського водоспаду. Ніагара тисячі років просто скидала мільйони тонн води вниз. Потім прийшли інженери і сказали «вражає, а тепер нехай ще й виробляє електрику». Компанія Westinghouse отримала замовлення на генератори змінного струму. Система використовувала принципи багатофазного AC, пов'язані з роботами Тесли. У 1896 році електроенергію з Ніагари передали до міста Буффало. Це стало переконливим доказом. Електростанція може знаходитися далеко від споживачів, а енергія все одно дістанеться міста. Змінний струм фактично виграв боротьбу за основу великих електромереж. Але тут важливо не перетворювати історію на казку про доброго Теслу і злого Едісона. Едісон не був безглуздим противником прогресу. Він створив одну з перших практичних систем електричного освітлення, побудував електростанції та показав, що електрика може стати масовою послугою. Водночас він був жорстким підприємцем, який захищав свою систему і використовував агресивні методи боротьби. Тесла не винайшов змінний струм із нуля. AC існував до нього. Його великим внеском стали багатофазна система, обертове магнітне поле та практичний індукційний двигун. А Westinghouse був не просто людиною з грошима, він був інженером і підприємцем, який побачив потенціал цієї технології, придбав патенти і перетворив їх на реальну промислову систему. У популярних фільмах Тесла і Едісон майже щодня дивляться один на одного крізь блискавки. Насправді, значну частину війни вели компанії, інвестори, газетярі та юристи, які дуже любили довгі патентні документи. То хто переміг? Змінний струм став основою більшості великих електромереж, тому що його було зручно передавати на далекі відстані та розподіляти між споживачами. Але постійний струм нікуди не зник. Він працює в батарейках, телефонах, комп'ютерах, сонячних панелях та електромобілях. Сучасні високовольтні лінії постійного струму також можуть дуже ефективно передавати великі обсяги енергії на надзвичайно далекі відстані. Отже, AC переміг у розетках, а DC оселився в батарейках і майже в усьому, що ви знову забули зарядити. Едісон допоміг перетворити електричне світло на реальний бізнес. Тесла створив ключові технології багатофазного змінного струму. Westinghouse побудував систему, яка змогла працювати у великих масштабах, а людство отримало електричну мережу. Тому війна струмів була не просто битвою двох геніїв. Це була боротьба ідей, інженерії, грошей, патентів, реклами та людей, які намагалися вирішити, як саме виглядатиме електричне майбутнє. І хоча переможцем зазвичай називають змінний струм, справжній фінал виявився значно мирнішим. Сьогодні AC і DC працюють разом. Один приносить електроенергію до вашого будинку, інший живить телефон, на якому ви читаєте повідомлення про те, що заряду залишилося 2%. Схоже, війна струмів завершилася, але зарядний пристрій, як завжди, зник безвісти.